США надасть українським прикордонникам технічну допомогу на 10 мільйонів доларів. Про це повідомила помічник державного секретаря США з питань Європи та Євразії Вікторія Нуланд. Йдеться про різноманітне спорядження, тепловізори та спеціальні автомобілі. Пізніше уряд штатів надасть ще 15 мільйонів доларів на необхідне устаткування для захисту кордону. Сьогодні наше партнерство набуло ще глибшого змісту. Для України це питання збереження державного суверенітету. Це те, у чому Сполучені Штати дуже зацікавлені. Насамперед, Вашингтон хоче допомогти Україні встановити контроль над державними кордонами. Адже лише тоді місію ОБСЄ можна буде розгорнути наповну, підкреслює Вікторія Нуланд. Ми зараз працюємо над тим, аби місія ОБСЄ була розгорнута у повному обсязі. Але ви знаєте, що вона є не військовою, а цивільною. Тому її спостерігачі можуть працювати там, де немає військових дій. Як тільки буде встановлено контроль над міжнародним кордоном, тоді моніторинг місії ОБСЄ буде розгорнуто. Певне обладнання вже встигли передати на місця, кажуть у Держприкордонслужбі. Що суттєво підвищило ефективність роботи підрозділів? Мета проєктів. Посилення потенціалу підрозділів для запобігання незаконній діяльності на кордоні, припинення контрабанди, незаконного переміщення зброї, торгівлі людьми тощо. Зокрема, на службі прикордонників тепер такі безпілотники з вмонтованими камерами спостереження. Дальність польоту такого дрону – 500 метрів. Це такі собі електронні розвідники. За один такий прилад на міжнародному ринку просять 3-4 тисячі доларів. Якщо нам потрібно провести якусь розвідку, певно, виявити, в нас є якась перешкода, за тією перешкодою ми не бачимо, що там. Там ми можемо відправити безпілотник і вже побачити. А ще, окрім нової техніки, американці забезпечили українських прикордонників і простими, але потрібними речами – ліхтариками, наметами та навіть спецодягом.